Культовому плееру Walkman виповнюється 40 років. З цієї нагоди компанія Sony представила спеціальну ювелійну версію програвача. Її продаватимуть у спеціальному чохлі, що повторює дизайн найпершого касетного плеєра, випущеного у 1979 році. Загалом нова модель абсолютно сучасна, працює під керуванням системи Android і програє цифрові музичні файли. Касетної деки у пристрої немає, проте в нього завантажені кілька екранних заставок, що імітують програвання аудіокасет. Ціна та дата виходу ювілейного плеєра поки що невідома, та за попередніми даними, коштуватиме він близько 400 доларів США.